під вибухами, в укритті. Створювала свої роботи харків'янка Ольга. Жінка каже, лише мистецтво рятувало її у ті страшні дні. Ці роботи, які були створені безпосередньо в бомбосховищі, тоді емоції були, ну, ви уявляєте, на пікові адреналіну і взагалі переповнювали. І саме те, що я робила ці роботи, мені допомогло з ними, з цими емоціями, щоб вони мене заживо не з'їли. На полотні непростий текст. Це прокльони для ворогів, молитви для захисників і мантра для мирних українців, каже Ольга. Вони про силу слова, про те, щоб справлятися з емоціями, потрібно їх огортати в словесну форму, і тоді тобі може стати легше, коли ти називаєш емоцію, вона стає для тебе знайомою, тобі легше з нею потім працювати. Перша – любов, а друга – лють. Виставку Ольга поділила на дві кімнати. Більшості глядачів припала до душі остання. Я просто хочу додому. Тут такі фрази, котрі чули, чули та казали майже кожна людина з 24 лютого 22 року. Саме такі фрази, як «я хочу додому», «я вас всіх ненавиджу» та таке інше. Тому що ці фрази, вони якось найбільш запам'ятались кожному з нас. Не лише прочитати, а й почути. На виставці кожен охочий міг послухати патріотичні молитви. Імперія здохла, імперія згнила. Рештки імперії засипані негашеним вапном. В груди імперії вбито осиновий кіл. Імперія могили немає. Ім'я імперії навіки забуто. Думки майстрині розділяє і Ульяна. Дівчина ділиться і сама робить схожі нотатки. Але в телефоні. Ця робота мені відгукнулася тим, що художниця закликає бути собою, перш за все, не думати про те, як ти можеш виглядати, як ти можеш почуватися, казати те, що ти думаєш. І, звичайно, те, що її роботи направлені проти наших ворогів, що підтримує бойовий дух, коли як не зараз. Відвідати виставку можна безкоштовно в Артсвіті до 13 січня. Знайти свої думки на полотнах зможе кожен, запевняє мисткиня Ольга Федорова. Антоніна Чійко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».